Полювання на псевдоветеранів. На Вінниччині виявили сотню фейкових інвалідів конфлікту на сході України. Відповідні дані показала перевірка, яку провели в управлінні у справах ветеранів Вінниччини. Результати, які отримали службовці, шокували. Із понад 700 перевірених посвідчень 100 виявилися несправжніми. Крім того, службовці порахували, що на одного фейкового інваліда війни у перший рік держава витрачає 1 мільйон гривень. Детальніше дивіться у сюжеті. У 2014-му Леонід пішов на схід добровольцем, та вже за рік у січні 2015-го потрапив під мінометний обстріл, в результаті чого отримав серйозні поранення обох ніг. Розповідає, інтенсивне лікування тривало близько року. Так то досі триває лікування, бо нога досі не працює як потрібно. Ну, ліва нога не працює. Права зажила, а ліва не хоче. Коли став на ноги, взявся за оформлення документів на отримання статусу інваліда внаслідок війни на сході. Цей процес зайняв у нього кілька непростих місяців, розповідає Леонід. Ти проходиш ВЛК після лікування і потім збираєш необхідні документи. Їх досить багато, але ну, якщо вони в тебе всі справжні, то тільки час займає. Довше всього були саме витяги з частини. Там є такий акт розслідування про обставини травми, тобто тобі бойова частина підтверджує, що це була бойова травма, отримана в ході бою. Втім, як виявилося, не всі ветерани можуть бути чесними. В управлінні у справах ветеранів Вінниччини напередодні взялися перевіряти посвідчення інвалідів внаслідок війни. Результати шокували службовців. З понад 700 перевірених посвідчень сотня виявилася фейковими. Ми зіштовхнулись ситуацію, де люди, які взагалі не чули про війну, не були на сході, не були раніше на території інших держав, але чомусь незрозумілим чином опинилися в рядах осіб з інвалідністю внаслідок війни. Оголосив війну фейковим інвалідам війни колишній атовець, нині начальник управління у справах ветеранів війни Андрій Грачов. А все після одного випадку, коли до нього звернувся псевдобоєць з вимогою надати безкоштовно слуховий апарат. Тим, як виявилося, згодом жодного дня на війні чоловік не був, хоч і зухвало демонстрував своє посвідчення. Жадність людей сама нищить. Вони почали приходити сюди до нас з вимогою про те, що держава щось не надає якісь ті чи інші преференції їм, як особам з інвалідністю внаслідок війни. І починаючи розбирати, розуміючи всі алгоритми, ми поняли, що ми зіштовхнулися з справжнім аферізмом. Андрій Грачов пояснює, мова йде не про підроблену копію, а легальний документ, отриманий незаконним шляхом, та показує різницю між справжнім та фейковим документом. Посвідчення особи з інвалідністю, бачите, воно червоного кольору, бачите. Просто деякі хлопці реально завідомо роблять ксерокопії для того, щоб користуватися в громадському транспорті. Але це є порушення, за це може бути відповідальність. Своє справжнє посвідчення показує і Леонід. Каже, обурений нахабністю з боку осіб, які видають себе за інвалідів війни. Це не приз, не якийсь бонус к тому, що ти сходив на фронт. Ти отримав травму, яка пов'язується з інвалідністю, і це, ще раз кажу, це не ура, пару лишніх копійок. Я готовий заплатити скільки завгодно, тільки щоб вона працювала. Нині у службовців є кілька версій, як так сталося. Відверта неуважність або ж корупційні схеми у деяких управліннях соцзахисту та медико-санітарній комісії. В управлінні соціального захисту у Вінниці кажуть, посвідчення видають після ретельної перевірки кожного документу, який є в переліку, передбаченому законом. Працівниками детально вивчаються документи і тоді надається відповідний статус. Якщо немає ніякого підтвердження, то ні один працівник, вибачте, не маючи на це жодних підстав, він не буде виписувати посвідчення. Досить таке статусне посвідчення, і ми розуміємо, що це такий високий статус, і відповідаємо за свої дії. Службовці ж порахували, на одного псевдоветерана в перший рік держава витрачає понад 1 мільйон гривень. Сюди включена одноразова допомога та пільги на проїзд та комунальні послуги. Нині в управлінні готують документи на Міністерство соціальної політики, аби провести комплексну перевірку по всій Україні. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.